На сцені обласного музично-драматичного театру імені Михайла Старицького репетиція «Снігової королеви». Казку про холодне серце, любов і віру в добро покажуть у Хмельницькому напередодні новорічно-різдвяних свят. Ворон і ворона – персонажі, які трапляються на шляху Герди, котра шукає свого брата – Кая. Вони допомагають Герді протягом усієї казки. За сценарієм вони – придворні птахи. Роль ворона виконує Олександр Віт. Артист каже, це особливий типаж. Цікавість в тому, що потрібно поєднати нібито якусь таку статність, оту якусь благородність, оте, що ворони, вони можуть жити більше 100 років, там, можливо, доволі проживають велике життя. Вони намагаються опуститися до рівня оцієї дівчинки і зрозуміти все, як відбувається з її точки зору. Ось. І тим вони того і такі, вони так само набираються тієї молодої енергії. Вони одразу робляться бадьорами, вони одразу починають активно діяти, активно думати, як допомогти от саме цій дівчинці. Головний режисер Дмитро Гуксаков каже, казка Андерсена на сцені Хмельницького театру – це переробка Євгена Шварца. І вона спеціально адаптована для постановки в театрі. Дійсно, є якісь в музиці, якісь сучасні акценти. Ми спеціально для цієї вистави запросили художника по світлу з Харкова. Мені здається, що і музика, і світло надзвичайно важливі, тому що діти, окрім тексту, так, вони мають і отримувати ще естетичне задоволення від того, що вони бачать. Роль Кая виконує Дмитро Франчук. Каже, найбільше йому подобається, коли його знаходить сестра. Так він знову стає добрим. Коли сестра мене знаходить, тому що королева мене забирає до себе, я перетворююсь в крижаного хлопчика, потім вона приходить своєю любов'ю, мене розтворює і я стаю добрим. Прем'єра «Снігової королеви» відбудеться 25 грудня о 12 годині. Тетяна Ворожцова, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля. Центр.